Боротиметься в фіналі студентка Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Тетяна Кіт. Вільною боротьбою вона займається вже більше 10 років і в майбутньому мріє пов'язати своє життя зі спортом, навчається на факультеті фізичної культури. Торік дівчина була одною з найкращих борчинь Європи, у 2017-му підтвердила цей титул. Останні змагання виграла чемпіонат Європи до 23-х, який проходив в Венгрії, в Санбатхеї. І от зараз йде підготовка до чемпіонату України у дорослих, в червні відбудеться відбірковий на чемпіонат світу. Надіюся відібратися на чемпіонат світу і вже на світі показати свої можливості. Не менше за Тетяну Кіт захоплюється вільною боротьбою ще одна фіналістка змагань Анастасія Боженко. Та про тренерську кар'єру спортсменка не мріє, навчається у Львівській зооветеринарній академії. Встигає, запевнила, і з наукою, і зі спортом. У 2013-му стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. На змаганнях у Хмельницькому також боротиметься за третє місце. Суперниці їй всі знайомі. Всі дівчата, яких всі борються між собою, всі один одного знають, які дівчата виступали на різних міжнародних змаганнях, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Достатньо сильні суперники. Ми всі один одного тут знаємо. 66 дівчат і 134 хлопці. Стільки учасників зібрали змагання з вільної боротьби в Хмельницькому. Усі вони – студенти вищих навчальних закладів України. Студенти денної форми навчання, магістри і аспіранти також мають право приймати участь, але лише тільки денної форми навчання. Тобто заочна форма навчання участі не приймає. У командному заліку серед дівчат перемогу святкували подолянки, другими були львів'янки. У хлопців перше місце посіла команда Харківської області, борці Хмельниччини були на другій позиції. Команда Хмельницької області має в своєму активі одну золоту медаль, Семен Радулов, 70 кілограм, і також 5 вторих місць і 3 третіх. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.